21 вересня відбулося засідання Мукачівської міської територіальної виборчої комісії, адже підготовка до проведення місцевих виборів триває. На порядку денному 4 питання. Перше – про затвердження положення про повноваження особи Мукачівської міської територіальної виборчої комісії Мукачівського району Закарпатської області. Друге – надання повноважень особи для здійснення публічних закупівель Мукачівської міської територіальної виборчої комісії Мукачівського району Закарпатської області. Третє – про реєстрацію кандидатів на посаду Мукачівського міського голови на першочергових місцевих виборах, реєстрацію кандидатів в депутати та представників організацій політичної партії. Чимало дискусії викликало питання стосовно введення штатної одиниці, яка буде займатися державними закупівлями. До комісії надійшло кілька пропозицій. Перша пропозиція від Сергія Петровича ввести нову штатну одиницю. Так і назвав штатну одиницю. Повноважна особа з публічних закупівель. І друга пропозиція від Степана Іштиновича перенести дане, вияснити і перенести дане рішення питання на наступне засідання. Також члени комісії офіційно зареєстрували кандидатами на міського голову Андрія Лукача від партії «Рідне Закарпаття» та діючого міського голову. Подала документи на кандидата міського голови Лукача Андрія Андрійовича з переліком документів. Усі вимоги дотримані. Необхідний пакет документів зібраний, тож перші кандидати вже є. Підготовка до місцевих виборів 25 жовтня триває.